З Пашою Остріковим я сьогодні зустрілася. Добрий день. Привіт. Павло Остріков – молодий і перспективний український режисер. Грав у КВН, виступає як стендап-комік, зняв 7 авторських короткометражних фільмів за власними сценаріями. Я взагалі себе часто називаю сценаристом, який по неволі став режисером. Тому що мені хотілося, щоб мої історії вони не змінювались в процесі зйомки. Тому в якийсь момент я вирішив зняти свою історію так, як я її побачив спочатку. Таке буває, після весілля жінки стають дикими. Я ненавиджу твою маму. Ти став сценаристом після того, як почав займатися стендапом, чи до? Якщо дивитися в загальному, то коміком, напевно, я став раніше. І саме завдяки цьому я почав писати сценарії. А яка в тебе освіта? Юрист. На днях цілий день проходив з торчащою із носу козявкою. Да, странна ситуація, но не для мене. Мені ніхто не сказав. А зачем? Все смотрится, все органично. В якийсь момент мене відібрали до збірної команди КВН з університету. В школі я, звичайно, жартував, намагався писати якісь жарти. Але це був якийсь пошук себе і пошук комедії, без якого би не було того, що є зараз. Красивий рюкзачок. Можна подивитися? Так. Тільки мало вмістительно. Значить так. Якщо я ще раз тебе побачу кого Толіка, я тобі голову відірву. Ти мене поняла? Що ти на мене свої очі вилупила? Ану, дой звідси! Дой звідси, я сказала, потаскуха така! Найсвіжіша робота Паші – короткометражка «Мія Домі». Вона була номінована на премію «Кіноколо», представляла Україну на кінофестивалі в Котбусі та здобула глядацький приз на фестивалі короткого метру «Візарт» у Львові. Це перша нагорода для «Мія Домі». І, звичайно, це дуже приємно. Приємно, що це сподобалось глядачу. І взагалі, коли я приїжджаю на львівський «Візарт», і вперше я отримав нагороду на цьому фестивалі. Тому це для мене дуже важливо. Перед цим був випуск 97, який одержав якусь відзнаку в лікарні, так? Мені подзвонили. Я був на роботі, мені подзвонили на англійській мові, і я не володію ідеально англійською. Мені сказали, що мій фільм отримав нагороду як найкращий короткометражний фільм. Я спочатку не міг повірити, тому що подумав, що це найголовніша нагорода, яка є в моїй секції. Як виявилось, це також дуже приємна нагорода, але нагорода від незалежного журі. Журавлиним ключем відлітають літа. Ювілей вже стоїть на порозі, але серцем свої. Відбір на цей фестиваль вже був нагородою для мене. Тому це був приємний бонус, що фільм відмітили. Крім призу в Локарно, випуск 97 виборов гран-прі на молодості «Пролог» одержав «Золоту дзигу» як найкращий короткометражний фільм. Це саме звання він привіз із Одеського кінофестивалю 17-го року та «Корони Карпат» 18-го. Це справді була перша така професійна робота з продюсером, з професійними акторами. Але першим гучним короткометражним фільмом Паші був створений роком раніше «Golden Love». Моя ціль – знайти сенс буття та через призму кохання відчути парадигму, парадигму. Сука. Слово забула. Golden Love – це така дуже добра, лірична комедія, а випуск 97 – це вже більш трагікомедія з іншим оператором. До цього часу я знімав сам. І тому вони трошки різні, напевно, за професійним виконанням і різні за сюжетом. В принципі, я продовжував тему самотності і продовжував шукати щось в тому місці, де я виріс, в провінційному містечку. Ну, якщо так окреслити твою тему, то та, ти в кількох словах вже сказав, що це самотність. І пошук кохання, напевно. Взагалі, тема кохання – це, напевно,
найголовніше, що мене турбує. І коли знімав «Golden Love», розумів, що ти цю тему будеш розвивати на 3 наступних фільми? Все приходить під час таких інтерв'ю, коли мене питаються, я мушу щось говорити, і тому сам аналізую. І приходжу до такого висновку. Коли знімаєш або пишеш, ти цього не думаєш. У короткометражках Паші повторюються не лише теми, а й актори. Я просто в них закохуюсь, вони мені подобаються, і я не розумію, чому їх не можна ще раз відзняти. Тому що це дуже цікаві актори. І актриса Людмила Саченко, яку я пропоную приблизно одну і ту саму роль. В «Golden Love» вона грала ведучу. Випуск 97 вона вже грала ведучу, але на телебаченні, і в «Міадоні» вона вже була директрисою. Доброго дня, шановна громада! Наш будинок культури радий вас запросити на побачення 5 хвилинки для тих, кому за 30. Я хочу створити повнометражний фільм. Він буде в жанрі фантастики, такий сай-фай, в жанрі трагікомедії. Я не знаю, чи він буде дуже відрізнятися від того, що я відзняв раніше, але ця історія буде в космосі. Герой – така сама маленька людина, така сама самотня, знову тема кохання, тому що це найголовніше почуття у Всесвіті, і в космосі воно сильніше відчувається. Ми зараз пробуємо його запускати на рівні сценарних платформ або пітчингів для пошуку копродукційного продюсера, тому що там історія з українським персонажем і француженкою. Тому нам цікаво було б знайти продюсера з франкомовної території. Чи можуть українські актриси розраховувати на роль француженки? Чи це буде французька дівчина? В ідеалі це відома французька актриса. Хто? Я не знаю. У мене є дрімкаст, але це просто слова на вітер. Ось якщо ж трапиться диво, то тоді я розкажу. Схід сонця. Гравітацію дивився? Так. Чи є це частково референсом до твого кіно? Не зовсім. Головним референсом з космічних фільмів для мене є фільм «Місяць 2112». Ось він там про самотнього героя в космосі, який на місяці видобуває, ти не пам'ятаєш, метан. Lunar Industries все ще залишається постачальником екологічно чистої енергії. Завдяки гідній роботі, яку робите ви. Для натхнення глядачів зараз пропонуємо подивитися першу з трилогії різних робіт Павла Острікова.
побачив. Доброго дня, шановна громада. Наш будинок культури радий вас запросити на побачення 5 хвилинки для тих, кому за 30. У вас буде рівно 5 хвилин, щоб знайти свою любов. А після цього звуку чоловіки мають пересісти за інший столик. І так по колу. І нехай в цьому чудовому, затишному залі запанує кохання. Врубай. У добру путь, у путь кохання нас кличе радісна пора. Нехай побачимо єднання сердець закоханих. Ура! Дякую, щиро дякую. Ну, раз ви мовчите, я почну. Мене звати Люба. Любов. Мені 42 роки. Я ведучий працівник районної хлібопекарні. За гороскопом близнюки. Моє кредо. Бігти на випередки долі у край мрій і надій. Мій девіз. Перемога, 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 поразка і перемога. Моя ціль. Знайти сенс буття та через призму кохання відчути парадигму. Сука. Слово забула. Віктор з латинської подзвони мені, переможець, я вільна, як лелека. Я забираю.
поставимо свічку. Ну що, Вітьок, давай одразу по-чесному. Ти не в моєму, так сказати, смаку, не мій ідеал. Так що давай помовчимо, поки тебе не поміняють. Я воль? Ото назбирали матч. Скажи такому так, так він тебе потім усе життя на тому комбайні катати буде. Глянь, одні маніячили. Зібрався переможцю. Затуманений я, затуманений весняною стрілою поранений. Зачарований я, зачарований, я єдиний тобі подарований. І співається серцю, співається, бо ж кохана мені посміхається. Карока моя, карока я, ти ж в любові криниця глибока я. І зірок віночок сплетує, дуже щиро тебе люблю я, ніжні квітю тобі подарую, і в коханні тебе зацілую. І зірок віночок сплетує, дуже щиро тебе люблю я, ніжні квітів тобі подарую, і в коханні тебе зацілую я. І зірок віночок сплетує, дуже щиро тебе люблю я, ніжні квітів тобі подарую, і в коханні тебе зацілую я.